We won't get done if we keep taking that much time. Ну, якщо ми такі прям будемо перерви робити, звісно, ми нічого не зробимо. All right, what questions do you have? Які у вас є поки запитання? А он вчера рассказывал о том, как, ну, точнее, вот интересные места, с помощью которых мы можем вести дискуссии со свидетелями. Самому приходилось там у себя на родине? You mentioned yesterday that you, like this particular passage that could be used in conversations with Jehovah's Witnesses. Yes. Did you have that kind of experience with them? And were you successful? Well, I've used it several occasions. Кілька разів я використовував в спілкуванні з ними такий аргумент. If by successful you mean were they converted, no. А от стосовно успішності таких розмов, якби наскільки це, чи змінило це їх, чи привернуло їх це до Христа? Ні. But it was obvious from the conversation that they understood they have a serious doctrinal problem. Але із розмови, ну якби в процесі розмови було явно, що вони розуміють, що у них серйозна доктринальна проблема. And that's all we can hope to do is plant seeds. Якби от максимум, на що ми можемо надіятися, в процесі таких розмов, що ми можемо посіяти зерно. Ну, я думаю, не у всех зерно так приживется. Безперечно, безперечно. Not everyone will actually accept that kind of seed and it will give roots. Not with everybody. Потому что у них уже, как говорится, Because they have, they're very much predetermined and they are brainwashed so much that they will, most likely they would. Yeah, it's usually a personality cult. Ну, взагалі це якби культ зосереджений на особистості. Actually, it would be pretty much the same with many other believers, like denominations. When you try to prove your point, and they're predetermined what they want to say, with what they believe, and sometimes it's impossible to make them change. Це так само, як в спілкуванні з представниками деномінацій, коли ми піднімаємо біблійні якісь питання, доктринальні, серйозні. Якщо у них вже ідея якби якась є, тобто вони вже упереджено підходять до цього, вони не хочуть об'єктивно подивитися на проблему, то їх насправді настільки тяжко переконати в чомусь, які свідки Єгови. Тобто в основній масі люди залишаються на тому, на чому вони стоять, за виключенням реально таких шукачів, except for real seekers of. Yeah, people who are honest will accept the truth. Люди, які чесні самі з собою, вони будуть шукати істину. People who won't. А люди, які не хочуть цього, Look at Matthew chapter 28. 28 розділ Матвія, подивіться зараз. Well, actually, we'll start in 27. Навіть з 27-го розділу Матвія ми почнемо дивитися. Beginning in verse 62. Починаючи з 62-го віршу. The leaders of the Jewish nation go to Pilate. Лідери єврейського народу збираються у Пілата. And they make a request. І звертаються до нього з проханням. They want Roman soldiers guarding the tomb. Вони хочуть, щоб римські солдати оберігали гробницю. So that the disciples cannot steal his body and claim he was resurrected. Для того, щоб учням не вдалося украсти тіло і забрати, щоб вони не змогли стверджувати, що Ісус воскрес. Because they said in verse 63, Jesus said he would be raised after 3 days. І в 63-му вірші вони кажуть, ми пригадали, що той казав, кого розіп'яли, що через 3 дні я воскресну. Now, these Jewish leaders have seen Jesus perform miracles. Оці єврейські лідери, на їхніх очах Ісус чинив чудеса. They know he said he would raise on the 3rd day. І вони знали, що він казав, що він воскресне на 3-й день. When he was raised, коли він воскрес, no dispute. Не було жодних сумнівів. No other explanation. Не було ніяких інших пояснень.
What did the Jewish officials do in Matthew chapter 28? У 28 розділі що зробили ці високопосадовці єврейські? Verses 11 through 13. З 11 по 13 вірш, подивіться. Ну, обмануть просили стражи. Що? Ну, обмануть стражи просили, чтобы... They wanted the guards to lie. To lie and paid them. І заплатили їм за це. Now, how many people Чи багато людей come back from the dead воскресають з мертвих? after predicting it? Після того, як самі про це говорять, що вони воскреснуть. Иллюзионисты там. Like some kind of illusionists. Yeah. But this was no illusion. He was Але тут definitely немає жодної dead. ілюзії. Він безперечно, він точно був мертвий. And these are the leaders, the religious leaders of the Jews. І ці люди – це релігійні лідери єврейського народу. So there are some people who will not accept truth. Тобто є завжди люди, які ніколи не приймуть, на будь-яких умовах не приймуть істину. But what is our responsibility? В чому наша відповідальність полягає? To bring the truth to them. Yeah, to bring the truth, it's up to them to do the А right від thing. них уже залежить, далі вже їхній вибір, поступити правильно чи не поступити правильно. So with a Jehovah Witness, Тому чи мова про свідків Єгови, if you show them the truth, чи про когось іншого, якщо ти показуєш істину, it's up to them to do the right thing with it. то уже від цієї людини залежить, від її вибору залежить, чи буде вона робити те, що вона має робити насправді. So when we are all standing in the judgment, І коли ми станемо в день суду, that person can't look at you and поруч, say, you never told me about that. то ця людина, як уже до тебе, тобі не зможе на тебе пальцем показати і сказати, чекай, а він мені ніколи про це не говорив. Remember what Paul said Пам'ятаєте, що Павло сказав? in Acts chapter В діях апостолів 20, 20 главі. he was free from the blood of all men. He was free? Free from, Він каже, що на мені немає крові, нічиєї крові на моїх руках. because he had taught them, Бо він їх навчав, and so he had discharged his duty. і таким чином він виконав свій обов'язок. So our responsibility is to teach them. Тому наш обов'язок навчати, Their а responsibility is the їхня right thing. відповідальність прийняти або не прийняти. Okay, back here to Isaiah. Повертаючись до книги пророка Ісаї. We're still in Isaiah 2, Ми все ще в другій главі Ісаї. talking about the problem with Jerusalem. І ми тут дивимося на проблему, яка трапиться з Єрусалимом. God says he's going to humble the people. Господь каже, що він принизить народ, упокорить їх. God's judgment is going to fall upon some very lofty things. І суд Божий буде здійснений над достатньо такими престижними речами. Verse 13, he talks В about the 13 cedars of вірші Lebanon, він говорить про кедри ливанські oaks of Bashan. і про башанські дуби. But God's judgment brings them down. І він говорить, що Божий суд їх звалить. Walled cities aren't going to protect them, verse 15. 15-й вірш говорить про те, що їхні мури їх не захистять. Idols are going to be abolished, verse 18. 18-й вірш говорить про те, що їхні божища, ідоли їхні, вони минуться. And so only God will be exalted. І врешті-решт тільки Бог буде повищений. Chapter 17 through 22. Вірші Or 17, verse 17 through вірші 22, 17 по sorry. 22. The idols are going to be destroyed. Ідоли будуть знищені. Verse 19 describes the people running for cover Вірш 19 описує людей, які будуть шукати порятунку. when the Assyrian army and when the Babylonian armies come, they hide. Коли кожного разу, як прийдуть, чи то будуть асирійці, чи пізніше вавилоняни, вони будуть ховатися. And they're going to throw away their idols because they failed them, verse 20.
в 20-му вірші сказано, що люди повикидають своїх божків ідольських, бо ідольські божки їх підведуть. So in verse 21, У 21-му вірші you have a picture of a man taking everything he is trusted in. зображується людина, яка зібрала все, на що вона покладала свої сподівання, His wealth, багатство своє, his idols, своїх ідолів, his soothsayers, своїх чаклунів. because he realizes they are useless, І оскільки він усвідомлює їхню марноту, he's throwing them into some hole in the ground, він їх кидає до якоїсь ями в землі, some hole in the rocks. у печері в скелі. So that's the way Jerusalem is at the present. От це сучасність тодішнього Єрусалиму. So chapter 3 verse 1 through chapter 4 verse 1 З 3 глави 1 віршу до 4 глави 1 віршу speaks about Jerusalem and Judah are going to be devastated by the enemy. описується те, що Єрусалим і Юдея будуть спустошені ворогом. So notice this is one of those examples where the man who divided the Bible into chapters didn't get it right. Це один із прикладів того, як людина, яка розбивала Біблію на глави, не дуже справилася добре із своїм обов'язком. Chapter 4 verse 1 actually belongs in the context to chapter 3. Бо 4 розділ, 1 вірш, насправді належить контекстуально до 3 глави. So God's going to take everything that Judah has depended upon Бог away from them. збирається взяти все, на що Юда покладав свої сподівання, і Бог збирається забрати у них це. In verse 1, У вірші 1 he uses the expression stock in the store. Він використовує для Take away from Judah. Для ілюстрації використовує два терміни: підпора і опора. А у вас посох і труд. Okay. So that's representative of everything. І це собою, ці ілюстрації представляють собою все, that they need for life. Що їм потрібно для життя. Basic necessities for life are базові необхідні речі для життя, які? Food, їжа, water, і вода. Of course we need air, but that's just all around us. Безперечно, ми потребуємо ще й повітря, оскільки воно навколо нас, то само собою розумієте. They couldn't store up air back in those days. So. Да. А в той час не вміли зберігати повітря. So food and water, God says I'm taking it away. Тому їжа і питво, і Бог каже, я від вас це заберу. It's going to be so bad. І все буде настільки погано. Verses 6 and 7. 6-7 вірші. That anybody who has clothes to wear. Що будь-хто, в кого буде хоча б одіж, яку можна одягнути, що його будуть вважати як за правителя. But no one wants the responsibility that goes with that job. Але ніхто не захоче взяти на себе відповідальність, яка передбачається такою посадою правителя. The corruption of the leadership is what is responsible for the conditions of the people. І саме корумпованість лідерів являється причиною от такого жалюгідного стану народу. He gives a list of those leaders beginning in verse. Починаючи з віршу 2, він перелічує ось таких посадовців. And he lists there 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Список з 10 different occupations. 10 різних посад. Or 10 different positions. Або позицій. And so they're going to have children to be their princes. І в 4-му вірші сказано, що юнаки, іншими словами, діти будуть їхніми царями. Verse 4.
їхніми князями. Babies to rule over them. Дітваки запанують над ним. Діти ними будуть панувати. Most of the last kings in Judah Більшість останніх царів юдейських after Manasseh після Манасії were були young men. достатньо молоді люди. How old was Josiah when he began to reign? Йосія, скільки йому було років, коли він став царем? 7. 7 or 8. 7 чи 8, да? Young enough, he couldn't even make decisions till he was, I think, 12 is when they Він were настільки recognized був as men. молодий, настільки він був юний, що він навіть рішення не міг приймати, аж доки йому не виповнилося там років 12. Десь, там. And then his sons that came to rule, they were young. І коли його сини стали правити, то вони були достатньо юними. So in verses 8 to 12, we have a description У віршах з 8 по 12 міститься опис that a lack of spiritual leadership brings. того, що до чого призводить брак духовного лідерства, недостача духовного лідерства. They stumbled and they fell Вони спотикаються і падають. because they were against the Lord. Вони проти Бога свого. They boasted of their sins Вони хваляться гріхами своїми. and didn't care who knows about it. Їм байдуже, хто про це знає взагалі. І чи знає хтось. I'm not sure what it's like here, but in the U.S. we have a lot of people who like to brag about their sinful conduct now. Я не знаю, як у вас тут, але в Сполучених Штатах зараз дуже багато людей, які прямо на показ виставляють свою гріховність. Same here, pretty much. Yep. Evil people are evil people in most places. Та люди лихі, в більшості місць вони є людьми лихими. Do what? Oh, I'm sorry. Sorry. So he says that the righteous who are left in the land are going to escape. Він каже, що праведники, які залишаться на той час в краю, вони будуть втікати. Вони будуть And everyone is going to reap what they have sown. А всі пожнуть те, що посіяли. And I'm 10-й looking- вірш. That's verse 10. 10-й вірш. They shall eat the fruit of their doings. Вони споживуть плід учинків своїх. The wicked will be given the reward of his hands, verse 11. А 11-й вірш говорить про те, що безбожному буде дано за результатами його вчинків. And notice the telling statement, verse 12. І потім подивіться 12-му вірші твердження. Those who lead you cause you to err and destroy the way of your paths. В другій частині він каже, що твої провідники вчиняли блудячим тебе і дорогу стежок твоїх сплутали. So we need leadership. Тому ми потребуємо лідерства. We need to be praying for the church in Ukraine to find men who Ми маємо молитися за qualified церкву to в serve as Україні, elders. щоб вона знаходила чоловіків, які кваліфіковані до лідерства, до пастирства. Mike, I think, held a workshop. Здається, Майк проводив семінар по цьому питанню. It's important. Це дуже важливо. Notice he also talks about, well, never mind. Verse 13, Вірш 13. he speaks about his vineyard, Говорить про виноградник свій. because the people have eaten up his vineyard. Каже, оскільки люди, that's verse 14, actually. 14-й вірш, він говорить, що люди знищили його виноградника. So God is bringing a judgment. І Бог здійснює суд над ними. This is many times in the prophets you'll find that Часто в пророках ви знайдете,
God will bring an accusation like he's in a court of law. Звинувачення, які виставляє Бог, ніби будучи в приміщенні суду. And that's kind of the idea here. І подібна ідея і тут презентована. So he stands up to plead and to judge the people. Він стоїть в суді для того, щоб позиватися, щоб судитися з народом. Notice the parallel. І подивіться на паралелі. They've eaten up the vineyard. Сказано, що вони виноградника знищили або об'їли виноградника. The plunder of the poor is in your houses. Він каже, що грабунок із убогого в ваших домах. Друга частина 14 Verse 15, they were crushing and grinding the people. В 15-му вірші говориться, що вони гноблять і утискають людей. Ukrainian translation actually says you oppress, you oppress, and like two different terms that describe oppression. Yeah, same idea. Mm-hmm. Mm-hmm. Same in Russian. Then in beginning of verse 16 through the end of the chapter and into 4:1. І потім з 16 віршу 3 глави і до 4 глави 1 віршу. He describes and condemns the excessive luxury that the women of Judah and Jerusalem were living. Він описує надлишкову, надмірне багатство, шик, в якому живуть жінки єрусалимські. They were proud, verse 16. 16-й вірш говорить, що вони загорділи. They were haughty and they walked with mincing, the English says. Mincing. In Like verse 16. Let's see, we got a footnote here. Let me find it. Ukrainian translation literally says that they're proud and they walk with their long necks. Yeah. And they are winking their eyes. Like prancing or Yeah. They're drawing attention to themselves, being flirtatious. Да, от вони в російській мові ще згляну 3:16. Подняв шиї, обольщає взорами. В українській мові ходять витягнено шиї і моргають очима. Ну, тобто ходять, це фліртують, да? I like some music videos I see now and then. Да, це так, як от в музичних відеокліпах таке постійно бачиш. Not because I'm looking for them, but they're just there in your face at the restaurants and places. Да, особливо там в кафе, там в ресторанах. Ти навіть якщо не хочеш дивитися, то перед тобою повісять цей телевізор і будуть такі ролики перед тобою будуть крутити. And they have an excessive amount of і у них надлишкова кількість jewelry and ornaments on verse 17. 17-й вірш каже, що у них надлишкова кількість прикрас. I'm sorry, verse 18. О, 18-му вірші. Now, God is not necessarily condemning having jewelry. Ну, Бог не обов'язково, знаєте, прямо аж осуджує наявність ювелірних прикрас уже. But when it's Але коли designed to just say, look at me, look at all that I have, look how wealthy все для I того, am. щоб показати, ось подивіться на мене, що в мене є, яка я багата. That's when it becomes a problem. От тоді це стає проблемою. Verses 18 to 23 gives more emphasis to what they were wearing to show their affluence. Вірші 18 з 18 по 23 показують, що вони одягають для того, щоб показати свою таку продвинутість.
And so 24 to 26 describes how all that will be taken away. А з 24 по 26 вірш говориться про те, що це від них буде забране. Instead of sweet smelling perfume, І замість бальзаму або запашних парфумів буде що? They're going to stink. Буде сморід, вони смердітимуть. Instead of a beautiful sash, they'll have a rope. І замість пояса прекрасного буде мотузка. And their men are going to fall by the sword. А чоловіки їхні впадуть від меча. 25 вірш. And in chapter 4, verse 1, А в 4 главі 1 вірші. once the judgment of God comes, З приходом суду Божого. these once proud women, Ось ці колись горді жінки, who never had any problem у яких finding men, ніколи не було жодних проблем знайти собі чоловіка раніше. are now so desperate that 7 women want the same man. Вони будуть настільки відчаяні, що 7 з них будуть посягати на одного чоловіка. Yeah, Mormons here in Ukraine. У вас мормони є в Україні? Да. They will try to use this verse to justify a man having 7 wives. Мормони виправдовують свою практику полігамії, базуючись на цьому вірші. Problem with that argument is what's God trying to show with this verse? Але проблема от в чому. Що Бог намагається цим віршем показати? Чтобы не возвращались. Ні, ну що, Уже слишком пали, они никому не будут нужны. Ну, и такое состояние будет в обществе, что уже никто не захочет. ну, чоловіків немає, просто чоловіків немає вже просто. Вже все, чоловіків всі загинули. But men are killed, and there's desperation among them. Yeah, there's not enough men. Тобто просто чоловіків недостатньо. And so now І тепер they're willing to do anything. вони готові робити будь-що. Notice that the verse concludes with to take away their reproach. Що вірш закінчується тим, що вони будуть кликати: забери наш сором. До цього чоловіка вони будуть звертатися, що він забрав їхній сором. They're willing to support themselves. Вони готові самі себе забезпечувати своє. Buy their own food, supply their own clothing. І йому пропонуватимуть, будуть казати: ми одягнемо тебе, ми тебе нагодуємо. Because in that society, Бо в тому суспільстві for a woman to be single, одинокість жінки, for a woman not to have children, бездітність was для жінки a shame and a reproach. Було чимось постидним. Remember what Sarah said to Abraham. Пам'ятаєте, що Сара говорила Аврааму? Ну, Yeah, that's the right verse here. рабыня ее смеется над ней. That her slave is laughing at her. Well, that came later. Ну, це вже пізніше було. Ну, она много ничего. I'm sorry. Sarah needed to have a child to take away reproach, but look at chapter 30, verse 1. This is what Rachel said to Jacob. Вірніше, там не просто, ну да, в Сари така була подібна ситуація, але 30-й розділ, 30 verse 1. 30-й розділ, перший вірш книги Буття. Там Рахіль і Яків. И увидела Рахиль, что она не рождает детей Иакову, и позавидовала Рахиль сестре своей, и сказала Иакову: дай мне детей, а если не так, я умираю. Give me a child or I'll die. Вона каже: дай мені дитину, бо інакше я помру. And so Jacob asked her, am I in God's place? Verse 2. І в другому вірші Яків каже: я ж за Бога не можу вирішувати. Иаков разгневался на Рахиль и сказал: разве я Бог, который не дал тебе плода чрева? And so Rachel І Рахіль follows the lead of Sarah. іде шляхом Сари. Here's my maid.
а вона йому підставляє свою Sound служницю. familiar? Знайомо, так? Ситуація. And every time this happens in scripture, Кожного разу, як в Писанні таке трапляється, creates problems. створюється нова проблема. Sarah's handmaid looked at her. Сарина служниця насміхалася з нею. After she became pregnant, how did she look at Sarah? Після того, як вона завагітніла, як вона на свою господиню дивилася? Сусідка. Down. Yeah. Ishmael was a rival for Isaac when Isaac was finally born. Як Ісмаїлове відношення до Ісаака, коли Ісаак народився? You read back through this part of Genesis, all these children, they all lined up with their brothers based on their mother, not their father. І читаючи ось цю частину книгу Буття, ми бачимо, що все, якби родовід будувався по матері, а не по батькові. So it was not a good thing. Тому те, що вони до чого вони вдавалися, не було чимось хорошим. So the third picture of Jerusalem and Judah Третя картина або третє зображення Єрусалиму is her eventual purification. це майбутнє очищення його. So Isaiah is going to go back to the idea of the time of the Messiah. Ісая знову звертається до ідеї про правління Месії. And shows the internal conditions of the church when the Messiah is reigning. І він описує, який буде внутрішній стан речей в церкві після приходу Месії. And so he's making what we would call a circle here. Тобто він робить такий, знаєте, якийсь цикл, типу як коло. Remember, he started off talking about what it will be like when Messiah establishes his kingdom. Пам'ятаєте, він спочатку починає говорити про те, як буде все, коли Месія встановить своє царство. But then he says, here's what it's like now. Потім він каже, ось що ми маємо зараз. So now he's going to come back and show again А тепер він знову повертається до цієї ж самої теми і знову показує, that it will be better in the future. що в майбутньому все буде краще. God will redeem her, cleanse and purify her. Порятує Ізраїля, порятує Єрусалим, очистить його і зробить непорочним. By passing her through the fires of judgment. Провівши його через суд, через вогонь суду. So chapter 4 verse 2 begins with in that day. 4 розділ, 2 вірш починається із фрази того дня. That's the day of the Messiah. Це день Месії. And he introduces it by the word, using the word branch. І він представляє Месію терміном парость або отрасль. So along with the word, with the idea of the branch, write down these verses. І те, що стосується цього образу парості, запишіть собі вірші зараз. Isaiah chapter 11 verse 10. Ісаї 11:10. Jeremiah 23:5. Ісаї 11:10. Єремії 23:5. And 33:15. І Єремії 33:15. 11:10 Ісаї. Єремії 23:5. Єремії 33:15. And then Zechariah І Захарії 3:8 3:8 and 6:12 and 13. і 6:12-13. Notice in verse 2 how he describes the fruit of the earth. Зверніть увагу в другому вірші, як він описує плід землі. It will be excellent and appealing. Він каже, що плід цей буде величний та пишний,
величії і славі. For those who escaped. Для тих, хто уціліє. That's the remnant. І це залишок, позосталий. Оставшийся. And from that remnant, із цього залишку all the future offspring will come. Якраз і з'явиться ось цей майбутній грядуща парость. And the idea of the fruit here is spiritual fruit. І плід тут, який говориться, він в духовному сенсі. In verse 3, У вірші 3 the emphasis is on holiness now. наголос на святості тепер. The remnant's going to be holy. Цей залишок буде святим. Separated for service to God. Відділений для служби Божої. In contrast to the way it used to be. На противагу тому, як це було раніше. When it was an emphasis upon the rank a person had in life or their station in life. Коли наголос більше робився на соціальний статус, на якісь досягнення в житті. And their names are written. Сказано, що імена їхні записані будуть. Among the living in the New Jerusalem. Серед тих, хто живе, серед мешканців Нового Єрусалиму. Третій вірш, остання частина. John used the idea of the Lamb's Book of Life, Revelation 21:27. В об'явленні Івана в 27 розділі, verse 21, 21 розділі, 27 вірші використовується образ книги життя Агнцевої. 21-27 об'явлення. Откровення. And notice there's going to be a washing away of the sin. Зверніть увагу, що тут у Ісаї говориться про те, що будуть змиті гріхи. This will come Це настане. with the Messiah. Це настане з приходом Месії. Zechariah chapter 13 verse 1. Захарії, книга пророка Захарії 13:1. Запишіть собі. 1 Corinthians 6:11. 1 Коринтян 6:11. Ephesians 5:26. Ефесян 5:26. Where it said that Jesus would Там де сказано, що Ісус sanctify his bride освятить наречену свою and cleanse it. І очистить її. So we'll double check these. Yeah. That's when he's talking about husbands and wives and the submission of a wife and Right. the leadership of a husband. Right. He's talking about the husband-wife relationship. Це там, де в Ефесянах, там де говориться про стосунки між чоловіком і дружиною. Relationship between Christ and his church. І це він ілюструє стосунки між Христом і церквою. Ну, чи навпаки. Да. And then Hebrews 9:14. І також послання до євреїв 9:14. And he says in verse 5 that the Lord will create above every dwelling place. В 5-му вірші говориться, що Господь створить над усяким житлом The cloud of smoke by day and the shining of a flaming fire by night. Хмару вдень, яка буде над ними, а вночі буде дим і блиск вогню полум'яного. Це 5-й вірш. And a tabernacle for shade and refuge, verse 6.
І сказано, що буде шатро у день для них тінню від спеки і захистом та укриттям від негоди й дощу. Now, what does it remind you of when you hear about a cloud of smoke by day and a flame of fire by night? От тут оцей образ хмари, яка вдень над ними, а вогонь і дим вночі. Що це вам нагадує? Вдень хмара, вночі вогонь. Что, Ні. Присутствие Божье. The presence of God. Presence of God. Де? Ну, израильский. When God was leading them out of Egypt. Exactly. Абсолютно вірно. When they left Egypt, Коли вони вийшли з Єгипту, they had the cloud in the daytime to protect them from the oppressive heat, the sun. хмара захищала їх від спеки. At the nighttime, they had the fire to keep them warm because they were in the desert. Вогонь горів, зігрівав їх. Вони ж в пустині були. Ночі в пустині холодні. And the nights are very cold in the desert. Yes, because there's nothing to retain the heat. Вночі в пустелях дуже холодно на противагу жаркому дню, бо немає нічого не зберігає, швидко пісок віддає тепло. І все, стає холодно дуже. My in-laws live in Arizona in the winter. Його рідні свояки по дружинній лінії живуть в штаті Аризона взимку. Daytime it can be in the 70s. I'm not sure what that is Celsius. В день може бути it's like fairly warm, like about 20 Celsius. Десь близько 20 градусів тепла. At night, А вночі it can go down into the upper 30s, low 40s. So. може бути десь там в районі від 0 до 5 градусів тепла. В день плюс 20, а вночі 0. So it gets cold in the desert. Тому в пустелі вночі дуже холодно. Now, in verse 5, У вірші 5 it says the Lord will create. сказано, що Бог створить. Same Hebrew word. Те ж саме єврейське слово в івриті, that's used in Genesis for the creation of the universe. яке використовується в книзі Буття для опису того, як Бог створював Всесвіт. So God is saying through Isaiah that there's going to be a new creation. Тобто через Ісаю Бог говорить про якесь нове творіння. And that new creation І це нове творіння is going to be the church. це має бути церква. Хмара і вогонь. Cloud and the fire. Now, I want to point out something. When these prophets are showing how bad things are, Я хочу вам дещо до чогось підвести вас. Якщо пророки говорять про те, наскільки все погано, they're always going to hold out hope that it can be better if they'll вони just завжди пропонують і надію, що буде краще, якщо лише тільки народ repent. yeah, if they'll repent. Якщо вони покаються. And that in the future, І що в майбутньому the people who are suffering that are righteous at the present, праведники, які зараз страждають, God will have the church in place and it will be much better. що в майбутньому Господь встановить церкву і все буде набагато краще. So when you're preaching, Тому коли ви проповідуватимете, when you're teaching, коли навчатимете, there will be times you'll have to deal with problems. Будуть часи, коли вам потрібно буде справлятися з проблемами. Just don't leave the people without hope. Не залишайте людей без надії. I actually had a lady tell me one time Одна жіночка мені якось сказала насправді, that there was a preacher where she was worshiping. Що та церква, в якій вона поклонялася Богові, був один проповідник. She had reached the point where she dreaded Sundays. Вона була доведена до того, що вона боялася недільного дня. Because she was going to go to worship God. Бо вона збиралася в цей день іти поклонятися Богові. The preacher was going to tell her how beautiful heaven is. І проповідник збирався розказати, мав розказувати кожної неділі, наскільки гарно в небесах.
And then let her know that she wasn't good enough to go. І потім їй повідомляв, що вона недостатньо хороша, щоб туди піти. Is that the way church is supposed to be? Такою має бути церква. I think it's supposed to tell думаю. us, even though we're not good enough, God makes it possible Я for думаю. us to go. Я думаю, церква повинна доносити інакше. Те, що хоч ми і недостатньо хороші, щоб піти в небеса, Бог нас бере туди. So don't leave people without hope. Тому не залишайте людей без надії. Now don't encourage them with false hope. Ну, не підбадьорюйте їх неправдивою надією, But don't безперечно. leave them without hope. Але й не залишайте їх без надії взагалі. Questions? Є запитання? Окей. Does he look like he has a question? Okay. Sometimes you get that look in your eye, and I think you have a question. Інколи, коли я дивлюся, коли бачу, що ви на мене дивитеся, то мені здається, що у вас є якесь запитання до мене. Нет, мы просто внимательно слушаем. А у вас може запитання, коли ми підемо обідати? Maybe they have a question when we're gonna have a lunch break. About 7 minutes. Ну, 7 хвилин ще у нас. All right. Добре. За 7 минут. Beginning in chapter 5, Починаючи з 5 глави. Isaiah has an arraignment of Judah and Jerusalem. Ісая говоритиме про Ізраїль і про Юдею і Єрусалим. In chapter 5, verses 1 to 7, he gives the parable Це of the пункт vineyard. В. З 5 розділу, з 1 по 7 вірш, він говорить про виноградник. It's an allegory Це алегорія. where the prophet is showing the favored position of the nation Коли пророк показує, в якій пророк показує особливий статус народу and the failure of the nation to і неспроможність цього народу properly use that. належним чином використати цей особливий статус. Знайшли, так? По плану. Да. It's similar to Nathan's allegory that he told about David. Це дуже нагадує про пророчу алегорію, з якою Натан прийшов до Давида, що пам'ятаєте. So everybody with me so far? Ви зі мною ще поки? Натан, по-русски. Нафан. А. Again, Nathan in Ukrainian it's Natan, in Russian it's Nafan. He's like, what Nathan? Nathan. He said Natan. Ви знаєте, скільки ви цікаво для себе навчитеся? Зватимете, як звати їх на різних мовах. Вже можете на язиках говорити. You can speak in tongues. I told you. Now you can, tongues. That's right. I have friends who used to preach who would go to India and preach, and they would sometimes translate 3 times before that was done. He would speak in English, they'd translate it into the national language, Okay. then the national language into the local language, and the local language into the tribal language. Oh my goodness. Yeah. У нього друг один є, який там їздив в Індію проповідувати. Він коли кудись приїжджає, десь якусь глибинку, то він говорить по-англійськи, з англійської перекладач на національну мову, хінді там, чи на якусь там, чи допустимо цей мікс англійської і їхньої місцевої мови. Потім з цієї перекладають на регіональну мову, а з регіональної на мову племені, в якому вони знаходяться. Тут там 3 чи 4 перекладачі отака. Один одному. Imagine how long that would take to teach this class. Ви можете уявити, наскільки довго зайняло б викладання такого курсу, як у нас. 4 перекладачі. All right, let's see if we can finish this vineyard before lunch. Давайте зараз постараємося з виноградниками до обіду розібратися. Verse 2 gives a description of the vineyard. Другий вірш описує цей виноградник. It should be fruitful.
цей виноградник мав би бути плідним, плодоносним. But it's not. Але він не є таким. It's producing wild grapes, Він породжує дикі ягоди. which would be no good. І вони, не годяться. And so the only thing left to do is just І єдине, що лишається зробити, let it turn back into pasture land. це просто перетворити цей виноградник на пасовище. But then the prophet А потім пророк is making the point that Israel and підводить до Judah думки, що Ізраїль are represented as the vineyard of the Lord. і Юда, насправді, вони і є цим виноградником Господнім. God had expected justice, Бог очікує від них справедливості, but they gave bloodshed. а вони проливають кров. And for righteousness, there was only a cry of oppression. А замість праведності від них тільки утиски. So God's going to take around the protective barrier around it so that the wild animals can come in and eat up the vineyard. І Господь каже, що він зробить? Він живопліт його викине, і зайдуть дикі тварини і вигублять його. That would represent the invasion by Assyria and Babylon. І це таким чином зображується вторгнення Асирії, а потім пізніше Вавилону. What else could he have done? Що ще він міг зробити? So the failure was on their part. Тобто поразка через них самих. And so God is going to withhold every blessing. Утримає від них всі благословіння. Verse 6. 6-й вірш говорить про це. He's not even going to let it rain on it. Він навіть звелить хмарам, щоб дощ вони не давали на нього. And what happens to plants when it does not rain? Що стається з рослинами, якщо немає дощу? They fade. They become sickly. В'януть, такі ослаблюються. Sometimes they die. Часто гинуть. So that's the fate that's awaiting them. Тому ось саме така доля їх і чекає. And verse 7 gives that summary I gave 7-й вірш earlier підбиває оцей такий підсумок того, що я вам раніше of говорив. what God expected, but what he got. Того, що Бог від них очікував, а замість того, і що він отримав замість того. So after lunch, we'll talk about a series of 6 woes. Після обіду ми з вами поговоримо про горе. 6 випадків горя. Горь. Sounds exciting, I know. Я знаю, що це звучить дуже захоплююче. If you were a Jew listening to, or if you're a member of Judah back then, you wouldn't appreciate it. Але якби ви були частиною юдейського народу, єврейського народу, і жили в той час, то вам би точно це не. Тут що ми походили якраз на царстві. Засуха, голодовка. Сейчас я даже They were going through голод, this. засуха, болезни, нашествие саранчи, моровая язва And и опустошение. First, Second Kings, the desolation, the invasions and famines, droughts. All prophesied by Isaiah before it happened. І все пророковане Ісаїєю до настання цих подій. What's that? Hmm? What's that? Lunchtime. Обід. It's 12 o'clock.